Вітаю! Ви на каналі Бабусні квіточки не тільки. Сьогодні я вирішила вам показати свою покупочку. Ну, простішими словами, подаруночок самі собі. Всі висаджують зараз цибулькові. Я довго думала, я їх дуже люблю. Особливо ранньою весною, коли вони перші ратують. І все ж таки не стрималася. Цей подаруночок уже стоїть у мене давненько. Я все не вирішувала, що мені з ним робити. Тому хвастаюся вже сьогодні. І почну вам показувати, як витягну. Це називається мрія дуже-дуже здавна. Я давно мрію про фритилярії. А жовта королівська корона – то, знаєте, така мрія якась нездійснена, тому що дуже рідко можна її купити саме жовтою. І саме, щоб вона зацвіла хоча б на другий-третій рік. Зараз я буду класти, тому що в мене так і нема три ноги. І розпакую, покажу, яка ж цибулинка. Ось так зберігається цибулинка в пакетику. Роздивитися через конвертик чи через пакетик неможливо. Головне є коріння, і воно живе. Тому що дуже багато було гнилого, те, що я відчувала на дотик. Ось бачите, я стараюся вам показати, що тут є, і ви всі знаєте, що в королівської царської корони є ось тут дірка. Тому будемо садити ось так, трошки набік. На то покладемо подушку із піску. І отак трішки набік будемо садити. Ну, мабуть, отак, щоб тут закривало. Щоб вода всередину не попадала. Інакше, замість краси у нас буде купка гнилого насіння, скажімо так. Так. Ось дивіться, яка ще фритилярія мені припала до душі. Ось такого кольору. Тут одна штучка. Ну, тут ви бачите, яка вона. Я розривати не буду. Вона не загорнута. І я так пробувала роздивитися її. Начебто нічого такого. Вирішила вам показати. Ось така цибулька. Але я не бачу. Наче вона тугенька, все не бачу, поки корінців. Кладемо знову кольочок, щоб не переплутати. Так. Ось, ще таку фритилярію я хотіла собі. Не знаю, що це буде. Ну, тут маленька. Показувати особливо нічого є. Бачите, вже корінець тут є. Я думаю, що це нормально. Так, і переходимо до ще одної дуже такої хотілки. Це бажаннячко моє було, садовий цикламен. Я завжди хотіла подивитися, як же ж вони зимують в Україні, і саме у Східній Україні, де найхолодніше. Ну що ж, перевіримо тут, як вони зимують в Німеччині. Я навіть не уявляю, що з цим потрібно робити. Вже так швидко темніє. Ось погляньте, тут я так вибирала. Найцікавіше, що у цикламені не з випуклої сторони буде листячко, а саме з вогнутої. Будьте уважні, коли вибираєте. У вас не повинно бути ніяких сухих плям, а саме ось отакі брунячки набрякші. І на прощання у мене є ще ось отака цибулинка. Зовсім маленька. Це теж моя велика мрія. Червона королівська корона, царська корона. Хочу дочекатися, як вона заквітне, побачити.
як ото кажуть, вона ось така достатньо велика, і ви бачите, яка тут здоровительна дірка. Я хочу посадити після того, як приберу томатики у велике відро. Буду мудрувати, щось думати, і хочу зробити такий собі, таку собі весняну клумбу. Можливо, до цього мене спонукало те, що життя одне. Бачимо, хочемо і можемо собі дозволити, дозволяємо. Не дозволимо щось інше. Адже життя дуже швидко йде. І мріяти все життя – це якось воно навіть зовсім не добре. Тому бажаю, щоб всіх мрії збувалися, щоб ви їх собі приводили в діючу, таку, скажімо, стадію, коли мрія збувається. І щоб ви бачили свою мрію не тільки на картинці, а і тримали ось так в руках. На жаль, ми всі мріємо про перемогу, працюємо на неї, але інколи дозволяємо собі ось такі маленькі радощі. Тому робіть собі радощі, адже вони приближають і нашу перемогу. Всім мирного неба, скорішої перемоги, здоров'я і до зустрічі!